Чи вистоїть сільськогосподарський виробник в умовах нинішньої фінансової кризи та новацій у податковому і земельному законодавстві? Про це говорили за круглим столом представники громадської організації «Спілка власників землі», очільники проєкту «Агроінвест» та представники обласної державної адміністрації. Учасники круглого столу б'ють на сполох. Законодавчі зміни, як завжди, не зачеплять потужні сільськогосподарські холдинги. Натомість середнє і мале виробництво ще глибше заженуть у глухий кут. Ми сьогодні зібрали таке, я вважаю, дуже потужне експертне середовище для того, щоб ми обговорили, як мінімізувати ті ризики, які можуть мати місце в 2015 році. Проект «USAID Agroinvest», на думку його головного юридичного радника Павла Кулинича, реальна спроба поліпшити рівень аграрної політики. У який спосіб? Шляхом обговорення законопроєктів ще й поза Верховною Радою, на місцевому рівні. Це діалог господарників, юристів, галузевих спеціалістів. Представники Агроінвесту нині активно долучаються до підготовки законопроєкту щодо спрощення умов ведення сільськогосподарського бізнесу. Основний орієнтир – дерегуляція, децентралізація в аграрній політиці. У цьому законопроєкті є свої підводні камені. Зокрема, вводиться орендна плата виключно в грошовій формі. Скасовується контрольна інспекція орендних стосунків. Проблеми виникатимуть з передачею земель у власність територіальних громад за межами населених пунктів, адже вони чітко не визначені. Вводиться також мінімальний термін оренди – 7 років. Якщо зараз, по чинному поки що законодавству, дві сторони – орендар і орендодавець сходяться і домовляються про строк оренди, в межах дозволено 50-річного терміну оренди. 1, 2, 3, 5, 10, 20. Всім зрозуміло, що чим довший термін оренди, тим краще. Це абсолютно виправданий підхід. Однак, закріплювати в законі, на наш погляд, ось такий мінімальний термін оренди у 7 років – це, в першу чергу, удар по селянах, власникам земель сільськогосподарського призначення. Єдиний податок від січня цього року для сільськогосподарського виробника зріс у 20 разів, оцінка землі – в 10. Гряде замороження коштів, тінізація виробництва. З цього приводу відкрита гаряча лінія. Юристи територіального відділення Всеукраїнської громадської організації «Асоціація платників податків України» в Тернопільській області дають консультації. Коли прокинулися платники податків в січні місяці і прочитали документи стосовно податкової реформи, ну, думаю, до цього часу, що не кожен дійшов від цього шоку, враховуючи те, що телефон нашої гарячої лінії, особливо в січні і лютому місяці, були просто гарячі. Основні проблеми аграрної політики, вважають представники фермерської асоціації, це декларативне прийняття законів. Тільки-но закон починає діяти, як на зміну йому приходить інший, що б'є по пиці свого попередника. Тому господарникові годі розібратися у цьому законодавчому мотлосі. Кожний раз міняють у Держкомземі, в Кабінеті міністрів ті положення і закони. То треба на аукціон, то не треба на аукціон. Так на сьогоднішній день, якщо є в законі написано, там в законі не написано, що давати землю через аукціон. Тобто для того, щоб створити фермерське господарство, треба 2-3 роки ходити. І може тоді ти отримаєш землю для фермерського господарства. З одного боку, ми хочемо збільшити вартість землі і збільшити орендну плату, яку отримують сільські ради. З іншого боку, ми просто на корню ріжемо всі ферми, господарські двори, які просто не мають сенсу для існування і довготривалих інвестицій. Тому що ні один фермер не знайде купу грошей, щоб всяко утримувати, потім, щоб заінвестувати, а потім, щоб чекати, як йому щось десь поміняється в законодавстві. На сайті Міністерства аграрної політики з 15 березня до 15 квітня цього року обговорюється єдина стратегія розвитку земельних відносин. Такий діалог – ще один із способів поліпшити рівень ефективності державної політики в аграрному бізнесі.